першими тренування розпочинають водолази. За легендою навчань, вони мають врятувати людину, яка нібито впала за борт човна. Для цього її витягають на берег та проводять необхідні реанімаційні заходи. За нормативом, виконати це завдання вони мають максимум за 6 хвилин. Раз, два, три, чотири, п'ять, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Один, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. В залежності від температури води, В залежності від температури води. А взагалі, в нас регламент до 6 хвилин. Перші 30 секунд збори, сідаємо в катер, прибуття до місця події, 3-4 хвилини на пошуки, потім маємо приступити до реанімаційних дій. Їх робимо до прибуття швидкої допомоги. У водолазній службі розповідають, з такими випадками у реальному житті стикаються часто. 281 людину врятували у 2017 році, 265 – у 2018 році, 195 людей – у 2019. У 2019 році кількість постраждалих знизилася, бо збільшилася кількість плавзасобів, покращилася їхня мобільність, тому врятованих у 2019 році менше. Сподіваємося, що і в цьому році буде їх ще менше. Другими навчання розпочинають рятувальники. За сценарієм тренувань вони мають транспортувати човен, який втратив керування. Також, за легендою, на човні перебува людина, якій стало зле. Перевірили, пульс є, дихання є, чувствую себе нормально, сознання прийшов. Зараз його треба транспортувати, визвати бригаду скорої допомоги. Жити буде? Звісно. Останні завдання навчань виконують під водою. Водолаз-сапер за допомогою підводного міношукача проводить ідентифікацію вибухонебезпечного предмета. Надалі його мають підійняти з води, спецтранспортом доставити до полігону та знищити. Спільні тренування рятувальники та водолази влаштовують не вперше. Зазначають, це допомагає відпрацювати навички, завдяки яким у реальній ситуації можна врятувати людське життя. Із настанням спекотної погоди значно збільшується кількість відпочивальників біля водойм Запорізької області. Відповідно, збільшується ймовірність виникнення надзвичайних подій на акваторіях річки Дніпро. На навчаннях відпрацьовується злагоджена взаємодія, адже не завжди все можна в бойових, так мовити, в умовах. І чим більше навчань, тим краще допомога рятувальників. Адже ви розумієте, що з кожною втраченою секундою, внаслідок того, якщо рятувальники будуть не готові, можна втратити життя. Для нас дуже важливо все відпрацювати чітко, злагоджено. Юлія Синик, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.